Українська народна казка Івасик-Телесик. Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід з бабою, хто нашої смерті догляне, що в нас дітей нема. От баба й просить діда: поїдь, діду, в ліс, вирубай мені там деревинку та зробимо колисочку. То я положу деревинку в колисочку та й колихатиму. От буде мені хоч забавка. Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався дід, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Поклала баба ту деревинку в колисочку, колиш й пісні співає. Люлі-люлі, телесику, наварила кулешику, стань з ніжками і з ручками, буду тебе годувати. Колихала, аж доки полягали вони увечері спати. А вранці встають, аж з цієї деревинки та став синочок маленький. Вони так зраділи, що Боже, та й назвали того синочка Івасик-Телесик. Росте той синочок та й росте, і такий став гарний, що баба з дідом не натішаться з нього. От як підріс він, то й каже: зробіть мені, тату, золотий човник, а срібне веселечко, буду я рибку ловити та вас годувати. От дід зробив золотий човник і срібне весельце, спустили на річку, він і поплив. То оце плаває Івасик-Телесик по річці, ловить рибку та годує діда й бабу. Наловить та віддасть і знову попливе. А мати йому їсти носить та й каже: глядиш, синку, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі. От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе: Івасику, Телесику, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Телесик почув: ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка снідати принесла. Пристав до бережка, наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібним весельцем та й поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кличе Телесика, прийшла до берега та й гукати грубим голосом: Івасику, Телесику, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він чує: то ж не моєї матінки голос, пливи, човнику, далі. Махнув весельцем, і човник і поплив. А змія стояла та й пішла від бережка геть. От мати наварила Телесикові обідати, понесла до бережка та й кличе: Івасику, Телесику, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Він і почув: ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човник та й поплив знову. А змія приходить до берега та знову грубим голосом: Івасику, Телесику, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він почув, що не материн голос, та й махнув весельцем: пливи, човнику, далі. Човник і поплив. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. Ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової мами. Коваль і скував. Змія пішла до бережка та й стала кликати: Івасику, Телесику, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він подумав, що то мати. Ближче, човнику, до бережка, то ж мені моя матінка їсти принесла. Та й приплив до берега, а змія його хап! Схопила з човна та й понесла до своєї хати. Приносить: Зміючко Оленко, відчини. Оленка й відчинила. Змія війшла в хату. Зміючко Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, та й каже: сідай, Телесику, на лопату. А він: коли ж я не вмію, як його сідати? Та вже сідай, каже Оленка. Він і поклав на лопату руку. Так?
каже. Та ні, бо, сідай зовсім. Він поклав голову. Отак може? Та ні, бо ні, сідай увесь. А як же, хіба так? Та й поклав ногу. Та ні, бо, каже Оленка, ні, не так. Ну то покажи ж, каже Телесик, бо я не знаю як. Вона й узялася показувати. Та тільки сіла, а він за лопату, шусть, та й укинув її в піч і заслінкою піч затулив. А сам замкнув хату, заліз на привисочезного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. Сміючко Оленко, відчини. Не чути. Сміючко Оленко, відчини. Не озивається. От вража Оленка вже десь повіялася. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл, відслонила змія заслінку, вийняла з печі та й їдять. Думають, що то Телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покочуся, повалюся, Телесикового м'ясця наївшись. А Телесик із явора. Покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають, де це? Та знов. Покочуся, повалюся, Телесикового м'ясця наївшись. А він знову. Покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Вони далі. Що воно таке? Давай шукати, дивитися, та й угледіли Телесика на яворі. Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до коваля. Ковалю, ковалю, покуй нам такі зуби, щоб отого явора перегризти. Коваль і покував. Вони як почали знову, от-от уже перегризуть. Коли це летить табун гусей, Телесик їх просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Нехай тебе середні візьмуть, кажуть гуси, а змії гризуть, гризуть, аж летить знову табун гусей. Телесик і цих просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. То й ці йому кажуть, нехай тебе задні візьмуть. А явір аж тріщить. Відпочинуть змії та й знову гризуть. Відпочинуть та й знову. Аж летить іще табун гусей. Телесик так їх просить, так просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. І ці кажуть, нехай тебе заднє візьме, та й полетіли. Сидить сердешний Телесик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одним одне гусеня, відбилося, на силу летить. Телесик до нього. Гусе, гусе, гусенятко, візьми мене на крилятко, та понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. От воно й каже, сідай. Та й ухопило його на крила. Та втомилось сердешне, так низько несе, а змія за ним, чи не вхопить його женеться, та таки не наздогнала. От гусеня принесло, та й посадовило Телесика на причілку хати, а само ходить по двору пасеться. Сидить Івасик Телесик на причілку та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків, виймає з печі й каже, це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок. А Телесик знадвору, а мені. От вона знову виймає пиріжка. Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А Телесик знову, а мені. Вони й почули. Що це? Чи ти чуєш, діду, щось наче гукає? Та то, каже дід, мабуть, так учувається. То баба знов. Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А мені з надвору Телесик. От же таки озивається, каже баба, та зирку вікно, аж там Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його, та внесли в хату та такі раді, а гусенятко ходить по двору, то мати й побачила. Он, гусятко ходить, піду впіймаю та заріжу. І вже хотіла було йти, а Телесик і каже, ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був.
От вони нагодували його, напоїли, ще й під крильця пшонця насипали, так воно й полетіло. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка.